Друзья, всем привет! Купил прицеп. Сегодня уже друга ходка. Возим макуху. Макуху подсолнечника. И купил отруби. Сейчас все расскажу, покажу. И, кстати, попал под дождь. Как раз хорошо тент. Тент мокрый. Ну, я думаю, макуха не мокрая. Значит, дивіться, той фаркоп, что я заказывал. Ася. Я снял задний бампер. Фаркоп. Став сюда четко. 4 болта тут, 4 болта снизу. И все сам поставил. Резьбы тут были. Я их единственное, что болтами прогнал. Все помазал ведешкой. Все четенько. По электрике. Обратился к соседу ось через забор, дядя Витя. Спасибо, дядя Витя, если дивитесь. Ну, дядя Витя дивится, коли-николи. Зробив мені розетку, вивів там со штатного розйома, попаяв і зробив сюди розетку і все. І також ми поміняли, це вчора дядь Вітя робив, два задніх фонаря. Бо було там внутрі, коротше, попропадало, попересихало воно все. Сам прицеп, де табличка, табличка, табличка. Сам прицеп 2009 года, я по табличке дивився, ну и техпаспорт у меня есть, 2009 года. Чего такое состояние? Потому что он стоял, он там несколько раз с ним съездили, и нам одна женщина его продала. Купил я его десь месяц назад, купил недорого. Вот уж пока фаркоп заказал, человек сам робит на прадике, 120 фаркопы, заказал фаркоп. Пока тут снял бампер, все сделал, потом электрика, и, короче, вот сейчас, думаю, покажу. Также сегодня купили макуху подсолнечника. Макуха, цена. Если тонну берешь, 5000. Мы поехали взять килограмм 200-300 по 8. А спрашиваем, если тонну? Если тонну, 5. Ну, пришлось тонну. Так, короче, за пару раз и привез тону. И назад ехал, думаю, возьму тент на последнюю ходку, чтобы не это. И как раз хорошо, что тент. Сильный дождь начался, даже с градом. Как раз тент и спас. Перед этим то я, что привозил, все туда поховал. Прицеп по-любому надо, потому что так мне основное, что макуху возить. Вот макуху хоть свою, хоть такую, мне там надо 300-500 кг я за раз беру. И хватает на дуже долго. Вон, все сухое. О, шикарно. И в машину кидать тоже. Так, то зерновую группу я не, ну, мне возить особо не приходится. Мне, если я беру партиями, привезу сразу там машину, чи КАМАЗом, чи газоном, раз та другий. А так именно, там, я там знаю, свиню отвезти, поросят, ще щось. Прицеп надо. Я якби давно вже понимав, що прицеп надо. Чи отак, як я тут до Ховрата поросят возив в машині. Воно ж запах стоїть. А так в прицеп кинув і все. Прицеп такого состояния, що на колесах ще були ці піпільки оці резинові. Что особо он и не ездил ниде. То есть состояние прицепа больше, чем хорошее. И за такую цену не буду сказать, ну недорого. И взял его, потому что, ну, потихоньку начинаем, знаете, как расти в нужном направлении. Все со временем. Еще, конечно, у меня куча планов, но не все сразу, все постепенно. Также, сейчас я тут открою, у меня теперь борта, все как полагается, повороты, габариты, все работа. О, пожалуйста, привез машине чисто, правда машина грязная, ну, машине чисто, независимо от машины, привез себе и все. Хорошо, ось вот такая макуха. Тут у меня что получается, тут дуже-дуже уже затарено до такой степени, что... Что никуда и развернуться. Набрав также отрубей. Отруби по 4 гривня килограмм, то есть 4000 тона. Тоже набрав отрубей много, ну, в районе 2 тонн, чтобы были. И у меня еще есть просто зерновая группа пшеницы. И я буду в перемешку.
и давать. А тут за такую цену, думаю, надо брать тонну. Сколько экономишь? Получается так 8, а так 5. 3 тысячи на тонне. Чего не взять? Не, была по 10, мы брали по 10, да. А это вот так, вот такая она. А вы последнюю X-Vision набирали с Богданом там? Чи не? А не? А не захотели, да? Вот такая. Какашки вот такие. Пожалуйста. Ну что, хорошая. Прям как халва. Хорошая. Ну, свежая, хорошая, да. Тоже вообще горячая была там, да? Крупорушку передроблю. И у меня есть соева, макуха. Соева не знаю сейчас почему. Но я так понял, что оно все падает в ценах. Потому что нема сбита или там погана реализация, в ценах падает. А там кто ее знает? Я думаю, зерновая группа тоже будет не особо высокие цены. То есть по уборке с полей будет цена не дуже дорого. Ну а сколько будет, подивимся. Ну макуха 5 гривен килограмм, это 5000 тонн, это вообще отруби дороже. У нас в центре отруби я посчитал, 6.30. Я посчитал, перевів килограммы на гривні, 6.30 отруби. Ну отруби то я набрал по 4, но вообще 6.30 отруби, а это макуха. И то не хватит, ого-го. Ще тим более у мене вже вони всі стартанули, зараз на старті нема нікого, буду вже і макуху додавати, і ж треба кудись, щоб економити соєвий шрот. А соєвий шрот не знаю, думаю, кажуть, що теж, вроді би, ціна упала, ну а по чому неізвісно, поэтому сою як узнаю, то я вже скажу. А так, коротше, зараз мені треба цю всю макуху зложити, спочатку отрубі в пачку там зложу, бо ще отрубі привеземо, навірно, ще ходку чи дві, да? И все. Отруби и макуху десь надо ложить. Макухи пока хватит. Соевой макухи, чи соевого шрота тоже пока хватит с головой. То есть сейчас таке время получается, что бери и корми за такие деньги. Даже и думать нечего. Я ось не так давно, ну не знаю, больше месяца мы, наверное, ездили, брали по 10, да? Місяць, по 10 брали, а зараз виходить 5. Ну 5 гривень це взагалі отрубі дороже. От самі робіть виводи. Як би не було, понятно, що війна така ситуація, що этот, ну все одно треба не опускати руки, щось робити, щось этот, а не сидіть в депресії, наганять всякі погані мислі і так далі. А так і ти зайнятий, і робиш, діло движеться. Дай Бог, чтобы каждый так двигался, невзирая на проблемы в нашей стране. Короче, вот так. Оце мне сейчас надо все будет поскладывать, те еще выгрузить. Его выгружать никуда. Надо це сложить туда, а потом макуху, потом те выгрузить. Набить, намешать, бо все в мене сейчас пусте. Оце я ще с утра уже, сейчас у нас времени. 3 часа дня, я ще нічого в сарай не давав сьогодні. Ну там хто надкормив тих, хто є в кормушках, а хто на нормі не давав, то і сьогодні в них такий прогулочний день. Зараз свиноматкам намішаю з отрубями, з макухою і трошки пшениці, і нормально буде. І тим ще щось буду мішати, додавати, якби сою убирати, а додавати таку макуху. Тобто якось так. По прицепу я все сказав. Прицеп капітальний. Ну, я довольний. Во-первых, в мене ніколи не було прицепа. Тепер мені що залишилося? І тут а чим хорошо, що я цей фаркоп ждав. Не то, що він там міняється, заглушка ставиться, будь-який квадрат став там. Що я як ставлю бампер, у мене виходить ось задній бампер, він оп, і отут закінчується. Його не треба різати. А в основному фаркопи йдуть на прадіка, що треба в бампері робити такий квадратик вирізати і просто прикручувати там рівний. І він виходить високий. А цей такий низькуватий якраз для такого легкового прицепіка, то що треба. Ось прицеп вантажний, 2009 рік. Мені він сильно... А? Ой, 2019 року. А, 2009 рік. 2009
2009. 2009, да, йому вже скільки год? 2009, це йому вже 13 год, да, чи 14. Ну, ще резина, я кажу, резина нового. Вообще нова резина. То есть то, що треба. Єдине, що мені треба. А, ну поставить бампер, получается. І все, і я оце ось привіз зараз, вигрузу і поставлю його під навіс. І все, до следующого, це я в следующий раз буду їхати по соєву макуху, неізвісно коли, це може місяця через два. Ото з'їздю сою візьму. По зернової групі не треба. Так кому що привезти, там відвезти, хоча зараз з такими ценами на бензин сильно не повозиться. Ну, чисто так для хазяйства, міле діло. Я дуже довольний, радий, що його купив. Я хотів в тому году, і цей прицеп я хотів в тому году взяти, але ціна була дороже. А це так совпало ситуація, що я туди попав, там помогти з бензокосою. І отож вона каже, що забереш. Я кажу, да, ну вступіть трошки. Та забирай, ото я забрав дешевше. Коротше, ото так. Дуже удобно. Ну, я ж кажу, в мене його не було. І зараз оце з прицепом. Ну так, розвертатися задом, то, звісно, погано. Ну так, привикаєш по чуть-чуть. Я думаю, ну со временем навчусь задом здавати, бо треба в обратну сторону крутити, щоб туди він повернув. Коротше, трошки. А так нормально. І заодно задню раму як розібрав, все перечистив і теж помазав усе этим мастикою, позамазував все, щоб ніде нічого не ржавіло. Все зробив капітальненько, розеточку купив. Желізну дядь Вітя сказав, то я взяв желізну. Він поставив сюди резиночку, туди під стопарі теж резиночку, там не було. Поміняли стопарики, все зробив, попаяв все. Тепер бампером тільки прикриється і все. Коротше, такі от, друзі, діла. Зараз треба все вигружати, складати. Коротше, робити треба далі. От, друзячки, і вигрузив. Вигрузив, він зразу піднявся. І поставлю його зараз на своє місто. І хай стоїть до следующого востребування. Все, в мене як міні-фура, борта. Защелки, щеколды. Вот так. Чик. И чик. Ну, це я зараз там в дворі, вже в тому дворі, то зробив вже нормально. Все дуже удобно, дуже комфортно. І також я все зложив. І поки я злажував отрубі, отрубі віддільно. Ось вони, кучка. Макушку віддільно. Один мішок не вліз туди, не став, бо... Опа, ну воно то стоятиме нічого, я щоб не путатися, бо в мене макуха, пшениця, отрубі, соєва макуха. Ну сої мені хватить для цієї партії, що в мене зараз є, це куплять вже на новий виводок, як буду оставляти на щелевих тоді. Тобто, поки я зараз уменшу сою, і вмісто сої чуть більше буду кидати цієї макухи на откормі. І також свиноматкам раціон теж пойде. Просто отрубі, пшениця і макуха ця сімечки пойде. Якщо б не було пшениці, хтось просив отрубі, я б давав би одні отрубі, кормив би отрубями макуха, або соєва макуха, ну то і все, що є, в мене нема такого, те їдять, те не їдять. Зараз просто пшениця є, мені її хватить, я прокину, мені хватить чуть-чуть перемішку з отрубями до нового урожаю, а там дасть Бог, будемо живі, все буде хорошо, щось купимо. І поки я це все складував, цю партію і ту партію, поки вигрузив прицеп, Віка надробила макухи вже, набила. Скільки ти мішків, Вік? Три мішка вже вона дробила, поки я тягав свої мішки, складав, вона вже набила. Ну як дробиться? Постріляла.
стреляю, що вилітає, то вона кидає, от, дж-дж-дж. Ну а так, я ж кажу, поки є, то ось воно видно, що вилітає до огризки. Ось надробила. Все, отлично, все. Ну так, ковшиком кидає з мішка ці крупні ці ошметки. Якщо мелкі, то зведеться. Ну, тобто не спіша, а нормально. Це не в кругах. В кругах, то, звісно, попомучиться. Пахне. Хорошо. Там, що казати. Макуха є макуха, і тим більше по такій ціні. Отак. Отак, коротше, що все є, корми тільки і все. Корми, вирощуй, крутись, трудись. Сьогодні теж так невзначай, і цілий день пролетів. Зараз камеру виключимо, намішаю швидко їм, управимося. Покупаюся в душі, правда, в душі вода холодненька, напевно. Не встигла нагрітися. Ну і все, і отак день пройшов. Завтра вже домішаю все заново, щоб в усіх все повне було. І буду займатися там, от, де м'ясне відділення. Там в м'ясному відділенні, а потім на щеневі, напевно, перейду. Потихоньку буду тут. Ну, коротше, якось так. Коротше, такі, друзі, діла. Все показав, все розказав, це не сказав, що по чому. Ну що, ждемо нових урожаїв. Трубя покажи. А, о, кстати, да, думаю, що я хотів ще й мішок наготовив відкрити. Почекаю. Мішок наготовив, думаю, вам покажу. Ось отакі отрубі. Ну що, отрубі як отрубі, що там за? Такі середні, не то, що там мучні якісь. Ну, хоча тут мішки є маленькі, але тяжові, то він, значить, мучний. Є такі середненькі. Ну, тобто, отрубі по 10-бальній по мучності. 7 балів десь, так, да, по 10-бальній. То в мене були, що я брав у Колі, там 10 з 10 по мучності, а це 7 балів. Ну, коротше, отакі. Отакі ділішки, отакі діла. Все тоді, друзі. Всім спасибо за просмотр. Будемо далі трудитися. А вам всього самого найкращого. Не падайте духом. І всім пока.